До речі, дуже цікаве питання, тому що реально... Так, не відповідайте, поки зазвичай, а потім відповідайте. А то все найцікавіше завжди залишається за кадром. Я просто деякі речі не скажу в ефірі. Картинки, ожидання реальності. Так, ну, все ж є. Уявлення про досвід і досвід. Вони ніколи не співпадають. Тут йдеться про глибину різниці. Так, Радіо «На дотик». «На дотик». Це Vision Radio «На дотик», і зараз для улюблених слухачів, глядачів, власне, і дописувачів візьмемо кілька дотичних між собою тем, які до того ж чіпляють, дотикають, ну, може, не всіх, звісно, не всіх, але велику кількість запоріжців і українців. Звісно, більшість, коли я говорю про запоріжців і українців, то я говорю про межі ширші за 77-й виборчий округ, який знаходиться в нашому місті. Хоча саме він і буде точкою дотику, бо в нашій програмі сьогодні і ці теми підніматиме будемо із народним депутатом України, який саме в цьому одномандатному виборчому окрузі переміг в 2019 році і був обраним до Верховної Ради нинішнього чинного 9-го скликання. Отже, вітаємо в нашій студії, Vision Radio «На дотик», Сергія Штепу. Доброго дня. Доброго дня, спасибі, що тут, спасибі, що в Запоріжжі. І одразу ми і, власне, домовилися з вами, прохання до вас, що після нашої розмови, після того, як ми викладемо це на ресурсах Vision Radio «На дотик», наші слухачі, глядачі зможуть зреагувати на це, поставити додаткові запитання, уточнення, зауваження, критику. І цей оберемок ми матимемо змогу потім вам донести і почути ваш фідбек, для того, щоб розмова була, ну, не односторонньою, а поліфонічною, щоб долучити і голоси наших дописувачів. Так, добре, я тільки за. Пане Сергію, і тут одразу ви в окрузі, тобто ви зараз зустрічаєтесь із своїми виборцями, і не тільки своїми виборцями, може, і навіть з тими, хто голосував проти вас, за ваших опонентів. Як це зараз відбувається в період пандемії, як змінилася ця робота і наскільки в цій діяльності, якою ви займаєтесь вперше в житті, наскільки тут важко робити якісь продуктивні і ефективні дії? Перш за все, я хочу сказати, що я не розрізняю виборців на тих, які голосували за мене чи проти мене. Вам вдається це? Так. Добре. Тому що я вважаю, що народного депутата обирають так, щоб він працював на користь всіх громадян України, але а не окремих якихось громадян, які підтримали певну політичну силу чи окремого політичного діяча. Більше того, я навіть не питаю, за кого ви голосували, тому що я вважаю, що це не є правильним. Стосовно пандемії, звісно, що вона накладає певні, скажімо так, обмеження на роботу, на діяльність народного депутата. Цього місяця, на жаль, я не зміг провести особистий прийом у приймальні, тому що вона зачинена. Але я підтримую зв'язок з виборцями всіма можливими способами. Я намагаюся відповідати на питання в соціальних мережах. Звісно, я не можу робити це одразу. Деякі люди обурюються. Ось я вам написав або написала, а ви за годину мені не відповіли. Ну, вибачте, не можу одразу сидіти постійно в соціальних мережах відповідати, але якщо мені ставлять якісь реально конструктивні питання, я завжди даю на них відповіді. Також всі можуть надіслати своє звернення за поштовим адресою на Грушевського у Києві або електронною поштою. Я на всі майже листи відповідаю, тобто якщо в листі зазначено конкретний адресат, конкретне питання, якщо це не якийсь спам, то я відповідаю. Іноді бувають, звісно, листи дуже цікаві, там про продаж якихось там аур, і ще так, буває і таке, і навіть вимагають, щоб була відповідь, ну такі листи, звісно, не відповідають. Але все, що стосується якихось конструктивних питань, то, звісно, виборець може звернутися і отримати повну відповідь. Дійсно цікаво, що саме на 9-те скликання перепали ці 2 роки, які пандемічні, і які постійно Україна шукає оці способи і цю комунікацію. Отже, якщо є можливість, якщо не жорсткий карантин, тобто епідеміологічна ситуація дозволяє, то ви зустрічаєтесь. Так, із... безумовно. Угу. Можна до вас прийти на прийом в вашу приймальню депутатську. Так. Моя приймальня працює на постійній основі, в ній приймає людей мій помічник консультант, а у тиждень роботи з виборцями, згідно з регламентом Верховної Ради України, я особисто приїжджаю до Запоріжжя і здійснюю особистий прийом.
Є лише єдине обмеження, ми просимо заздалегідь зателефонувати і записатись на конкретний час. Ми робимо це для того, щоб не було скупчень людей, тобто щоб не порушувати протиепідемічні норми. Але всі, хто реально бажають прийти, вони отримують запрошення і приходять на свій час, і розповідають про проблеми, і спілкуються з ними особисто, і особисто надаю всі відповіді. Коли ви ухвалили для себе це рішення піти в народні депутати, ну, кандидувати, ви уявляли, що це буде? Як, наскільки уявлення про досвід відповідає досвіду? І, ну, вас можна назвати таким відмінником? Ви там один з найліпших за кількістю відвідин Верховної Ради і пленарних засідань, і за кількістю законопроєктів поданих. Ми зараз про кількість говоримо, давайте так, щоб це не виглядало комплементарно. Отже, що це для вас? Те, що бачать люди, те, що воно лежить на поверхні, те, про що можна розповідати в соціальних мережах, це лише 10% того, що робить насправді народний депутат. Я не кажу, що народні депутати змушені для того, щоб вирішувати проблеми виборців, якось виходити за межі своїх службових повноважень чи зловживати ними. Ні. Але просто є речі, які... Ну, ось, чесно вам скажу, як воно відбувається. Коли народний депутат відправляє якесь звернення і отримує на нього відповідь, як правило, він заздалегідь знає, яку відповідь він вже отримає. Ось такий невеликий секрет. Але це інколи буває погано, але інколи буває правильно. Тому що, як то кажуть, вода камінь точить. Навіть якщо депутат знає, що цього разу цю проблему не вирішить і прохання не задовольнять. Кожного разу, коли народний депутат привертає увагу до певної проблеми, це дає розуміння, що цю проблему дійсно потрібно вирішувати. Тут прям дотично тоді вже брати тему, яку я хотіла брати третю, екологічну тему. І цей ваш сміливий законопроект про криміналізацію відповідальності. Але все-таки давайте про це пізніше потримаємо, поінтригуємо, бо для Запоріжжя, я думаю, все-таки екологічна тематика, болі, екологічні виклики найбільші. І їх просто така кількість, що не зрозуміла, якою якістю рішень це вирішувати. Давайте про свіжий, щойно ухвалений законопроект, який вносить зміни і до митного, і, що важливіше, до податкового кодексів. І, ну, це спроба вирішити дуже довге, ледь не 10 років, питання євробляхерів, так зване питання, тобто розмитнення, тепер це пільгового розмитнення автомобілів на європейських номерах або з іноземною реєстрацією. Отже, це відбулося, ви були в цій темі, ну, не будемо приховувати, що ваш помічник дуже глибоко в цій темі, Влад Погорєлов, бо він є керівником Запорізької громадської організації «Автоєвросила». І кандидував, до речі, до міської влади намагався потрапити. Так, і навіть в народні депутати йшов до 15 так, років. Так. Отже, що тут, на вашу думку, зсунулося? І чи записуєте це ви в свій актив як щось спроможне і переможне? Добре. Буде дуже розгорнута відповідь, але я думаю, що маю пояснити всі деталі для людей. Перш за все, я хочу зазначити, що питання доступного розмитнення було зазначено в моїй передвиборчій програмі. Причому основним пунктом, основним першим пунктом в тій частині, яка стосувалася саме законодавчих ініціатив. Я писав, що я зобов'язуюсь обов'язково особисто подати якийсь законопроект, який буде вирішувати питання з розмитнення. Системно вирішувати. І цей законопроект, він мав номер 3704. Це досить відомий для всіх людей, які саме цим питанням опікувалися. Хто в цій темі, це відомий їм законопроект. Я був одним із його співавторів, нас було дуже багато, тому що приблизно 20-30 народних депутатів України, вони з першого дня, як і я, відстоювали можливість для українців розмитнити автомобіль за нормальну пільгову ставку. Тому що це ненормально, коли автомобіль коштує, наприклад, 1,5 чи 2 тисячі євро, а розмитнити його ще 3, тобто більше, ніж вартує сам автомобіль. Це не є прийнятним. І фактично у нас в Україні була така система, що автомобіль перетворився для пересічного українця на розкіш. А автомобіль не має бути розкішю. Він не перетворився, він завжди був розкішю. Да. Але з такими митними ставками він і не міг пристати бути розкішю. Я вважаю, що це потрібно було вирішувати. Взагалі ця проблема нам дійсно залишилась у спадок від попередньої влади. І було б неправильно занурити голову в пісок і робити вигляд, нібито цієї проблеми не існує. Тому що майже 500 тисяч автомобілів на іноземній реєстрації знаходяться в Україні із порушенням термінів розмитнення або вивозу цього транспортного засобу за кордон. Ви маєте на увазі від попередньої, яка в 2018 році були ухвалені жорсткі санкції, жорсткі штрафи за нерозмитнення. Справа в тому, що це була спроба тієї влади вирішити це питання, але спроба була досить недолуга, тому що людям дали лише 3 місяці на це, були величезні черги. Люди сплачували, звісно, чорним налом кошти за те, щоб просто в черзі бути швидше. Швидше, так. Тому що це є підтвердження. Да. Дуже багато було свідчень від людей ось про це. І в соціальних мережах ми це бачили.
І, в принципі, це вже було як наслідок того, що ця проблема виникла ще десь в 15-16 році. Тобто це була спроба вирішити, але вона насправді нічого не вирішила. Частина і проблема виникла років 10 назад, коли почали завозити. Десь коли... 6 років тому десь. А це була спроба, але це був батіг, і вийшло, що якщо тільки батіг, то не вирішується. Так. Потрібно було якийсь треник. Треба було вирішити це питання остаточно, тому що дивіться, яка отрималася ситуація. По-перше, люди не знали, чи зможуть вони цими транспортними засобами користуватися в майбутньому. Тому вони не могли вкладати в них кошти. Ось, наприклад, людина буде вкладати 1000 євро в ремонт. А завтра вона зрозуміє, що не зможе їздити на цьому автомобілі. Вже заборонить. Тому людина цього не робила. І ці транспортні засоби інколи перебували в дуже поганому технічному стані, хоча їх можна було привести до нормального стану. Це перше. Друге, ми знаємо ситуацію, коли людина скоює ДТП або бере участь у якихось неправомірних діях, і потім просто лишає цей автомобіль, тому що неможливо встановити реального власника. Для того, щоб цих проблем реєстрація було... Іноземна. Так, реєстрація іноземна. Потрібно було якось цю проблему остаточно вирішити. І ось законопроект 3704, він давав можливість розмитнити за пільговими нормальними тарифами ці автомобілі і вирішити цю проблему. На жаль, проти цього законопроекту категорично виступило Міністерство фінансів, яке вважає, що державний бюджет отримав би збитки десь у розмірі 3-4 мільярди гривень. Я особисто з цим не погоджуюсь, тому що якщо буде багато розмитнених автомобілів, ми потім це компенсуємо тим, що будуть купати паливо. А в паливо, як ви знаєте, там дуже значна частина вартості палива, це саме податки. Держава це таким чином компенсувала би. Але тим не менш, комітет з питань фінансів, податкової та митної політики вирішив, що краще розробити інший комітетський законопроект. Були взяті за основу ідеї і принципи, які були у нашому, в тому числі моєму, законопроекті 3704, і вони легли в основу 4643-д. Це був вже грудень 20... Ні, це був 19-й. Ні, це був 20-й саме 20-й. Рік. Цей законопроект розроблявся протягом кількох місяців, він обговорювався багато разів у робочих групах, в тому числі з моєю участю. Я і інші народні депутати, ми висловлювали певні побажання, певну критику. Нас не все задовольняє в цьому законопроєкті, мене особисто теж не все задовольняє, але він, безумовно, хоча б частково цю проблему дійсно вирішує. Що мені не дуже подобається? Те, що є певні обмеження. Обмеження в плані того, що, наприклад, не можна бути за пільговими тарифами розмитнити автомобілі, які ввезені в Україну після 31 грудня 2020 року. Але є певні і правильні обмеження. Наприклад, не можна буде розмитнити за пільговою ставкою автомобіль, що не відповідає стандарту Євро-2. Взагалі-то Євро-2 – це досить застарілі автомобілі. Але вони краще, точно краще, ніж «Жигулі» 70-х років. Ось, тому їх можна розмитнити. Ось Євро-0, Євро-1 не можна. Була навіть відповідна правка, яка б дозволила це, але я категорично голосував проти, як і більшість, до речі, моїх колег. Ну і не пройшло, ну то тепер не можна. Вона не пройшла, тому що це був би справжній мотлох. Мотлох ні, не можна завести в Україну, нам свого мотлоху вже, вибачте, вистачає. Також є обмеження, згідно з яким не можна буде за пільговими тарифами розмитнити автомобілі, які випущені з 2016 року. Тут логіка в наступному. 5 років, так? Якщо людина купує досить новий автомобіль, то в неї є кошти, щоб розмитнити автомобіль за повною вартістю. А не за пільговою. Так, але якщо це мова йде про більш старий автомобіль, то так, можна розмитнити буде за пільговим тарифом. Тобто ось певні обмеження, вони є правильними, певні обмеження, на мою думку, є неправильними. Ось, але що мені подобається в цьому законопроєкті, те, що він прибирає повністю корупційну складову. Вартість розмитнення буде залежати лише від трьох факторів. Це вік автомобіля, об'єм двигуна і тип двигуна, тобто бензиновий чи дизель. Чим старше, тим дорожче розмитнення, чим більший двигун, тим дорожче розмитнення. І дизельний двигун буде на 100 євро, якщо не помиляюсь, дорожче. Ніж бензиновий, але це невелика різниця. Тобто тут немає якоїсь корупційної складової, немає оцінки. Сенсу доплачувати тут немає оцінки, яка є суб'єктивною, і за яку, як, до речі, ще в 2018 році ця оцінка була, і за неї теж люди доплачували, щоб оцінку зменшити і таким чином зменшити податкове навантаження при розмитненні. Ось цього всього не буде, є просто чіткі критерії, і можна за калькулятором заздалегідь дізнатися, скільки буде коштувати розмитнення. Якщо приблизна цифра, ось приблизна цифра, вона для більшості автомобілів складає 1000 євро. Плюс-мінус. Може десь якийсь автомобіль 800, якийсь 1200, але в цілому все навколо цієї цифри. Я вважаю, що це абсолютно нормальні цифри для того, щоб розмитнення. Адекватна, так, для адекватна. Того, щоб це було. В цьому сенсі є кілька зауважень і до того, що ви сказали. Наскільки цей законопроект, точніше ті зміни, які внесені, вирішує проблему взагалі так званого мотлоху, цього металобрухту, який є на дорогах, і екологічної небезпеки від нього? На мою думку, для того, щоб це питання вирішити повністю, потрібно вводити технічний огляд. Але не таке, як було раніше. Так. Тому що той технічний огляд, це було так, прийти, якусь суму коштів надати і поїхати. Хоча навіть у тебе автомобіль може бути без всіх там каталізаторів, без усього, але напишуть, що все добре. Такий технічний огляд – це буде просто теж збирання грошей корупційне.
Якщо робити справжній техогляд, потрібно, по-перше, щоб він фіксувався в обов'язковому режимі на відеокамери і був доступний онлайн. Щоб можна було одразу це перевірити. Щоб за відсутність відеозапису можна було накласти певний штраф. Щоб ліцензії, це найголовніше, щоб ліцензії на здійснення цього технічного огляду могли отримати не лише там 3-4-5 якихось компаній конкретних, зрозуміло, під яких це робиться так, а всі справжні компанії, де працюють нормальні майстри, які пройшли певну сертифікацію, ліцензування і так далі. Якщо це буде прозоро... Проблема так. сертифікації професії у нас зараз дуже гостро стоїть. І це... А до речі, щодо тих людей, які стояли в черзі, платили чорним налом для того, щоб встигнути, які все-таки встигали через те, що не знали, що буде, і розмитнювали тоді, з 18-го року починаючи, вони не чуються пошитими в дурні? Дивіться, є багато людей, які кажуть, так, ми сплатили взагалі навіть не в 18-му році, там, в 17-му чи 19-му, по повній ставці. А зараз ті, хто обманював державу, отримують можливість сплатити менше. Це резонний аргумент. Але як знайти повну справедливість? Ніяк. Ми могли знайти повну справедливість, лише не надаючи жодних пільг, але тоді ми б ніколи не вирішили цю проблему із дуже великою кількістю транспортних засобів, які вже є в Україні. Тобто і те рішення є поганим, і те рішення є поганим. Але якщо у тебе є два зла да, треба брати зло найменше. Ось ми його і вибрали. Хоча я розумію аргументи людей, які кажуть, що це несправедливо, я пропоную подивитись на наступне. Ці автомобілі будуть розмитнені. Пройде рік-два, вони з'являться на ринку вживаних транспортних засобів. І тоді всі вживані транспортні засоби стануть дешевше. Ті люди, які попередні автомобілі розмитнили по повній ставці, вони хоча б наступний автомобіль, якщо він буде вживаний, зможуть купити трохи дешевше. Тобто це з певним часовим гандікапом, але все-таки вплине на ринок вживаних автомобілів, і вони стануть дешевшими. Я не кажу, що це повна справедливість, але це, я думаю, в принципі для кожного... Це компроміс, буде... який... Це компроміс, і це гарно, тому що у нас автомобілі стануть дешевшими, а це важливо для кожного українця. Це означає, що їх стане більше. І отут питання, і, до речі, це такі два нішівні аргументи я прочитала. Один від посла України в Японії пана Корсунського Сергія, який каже, що японці не розуміють, чому для металобрухту, для дизелів, для того, що приїжджає і в Києві стоїть, і робить нестерпним перебування на свіжому повітрі, є пільги, і держава демонструє можливість завозу таких автівок, а екологічні, сучасні і дуже гарні автівки з Японії тої ж не мають такого пільгового, такої можливості пільгово потрапляти. Тобто, як тут регуляторна політика держави спрацьовує задля більш високих екологічних цілей сталого розвитку? Дивіться, ми ж не можемо зменшити пільги, зменшити вартість розмитнення для автомобілів з певної країни. Лише з певної країни. Це буде неправильно. Тут можна оце екологічний момент вводити як маркер. Як Євро-2 ввели, наскільки розумію, мова йде про нові автомобілі, які продаються в салонах. А дивіться, в чому ситуація. Як показує аналітика, якщо людина готова купити новий автомобіль в салоні, вона не буде навіть за пільговими тарифами возити щось в Україну і розмитнювати за пільговими тарифами. Вона піде і купить новий автомобіль. Тобто ось ці закони, вони на ринок нових автомобілів майже не вплинуть. Салони як працювали, так і будуть працювати. І ті, хто могли дозволити собі купити новий екологічний автомобіль, вони його і куплять. А євробляха будуть розмитнювати ті, хто завіз їх в Україну замість старих «Жигулів», «Таврі» або, можливо, там «Ланосів» початкових років випуску, які вже перетворилися на металобрухт. Тобто машину, яка взагалі ледь їздить, вони обмінюють на стареньку, але хоча б більш-менш безпечну машину, на якій можна пересуватись. Плюс, я повторююсь, що люди, знаючи, що цей автомобіль вже є повністю легальним, вони зможуть вкладати в нього кошти, робити його технічно більш кращим, і я думаю, що це буде значно краще і для екології в тому числі. Це про як наші екологи про поетапне зменшення викидів. Тобто це таке поетапне зменшення вихлопів. Якщо можна так сказати, Да. Хоча тут якраз відповідальність держави за те, щоб мотивувати ось більш екологічний спосіб думання, екосвідомість, а не мотивувати можливість дешевше купувати і вже дивитися екологію відсувати за залишковим принципом. В цьому питанні є приклад, наприклад, Німеччини чи інших європейських держав. Там є екологічний податок на застарілі автомобілі, вік яких перевищує 5 чи 7 років. Але ось просто подумайте, що буде, якщо ми введемо такий податок в Україні. Я думаю, що 90-95% українських автовласників матимуть сплачувати цей податок. Це буде катастрофа. Соціально-суспільна катастрофа. Цього не можна зараз робити, тому що у нас середній вік автомобіля 10-12 років.
на відміну від Європи, де переважно користуються новими автомобілями, тому що вони їх можуть собі економічно дозволити, а українці, на жаль, поки що ні. Але, щоб хоча б частково вирішити це питання, ми найближчим часом плануємо ініціювати законопроєкт, який буде поетапно зменшити не викиди, а вартість розмитнення. І цей законопроєкт буде передбачати поетапне зменшення вартості розмитнення, тобто не якийсь пільговий період, а глобальне зменшення протягом 5 років. Тобто кожного року буде трошечки зменшуватись. Я думаю, що якщо піде пандемія, якщо завершиться світовий кризис, який спричинений нею, то буде поступове економічне зростання плюс зменшення вартості розмитнення, тобто тоді автомобіль буде ставати більш доступним для українця. Звісно, що це не буде так, що через 5 років всі на нових автомобілях їздять. Це неможливо. Але поступово, я думаю, що за якийсь період ми будемо наздоганяти сусідні країни. До речі, уточніть ще раз, 15 квітня був ухвалений, набув чинності наступного дня? Чи... Ні, він ще не набув чинності навіть. Для того, щоб законопроект набув чинності, він має бути ухвалений за основу і в цілому. Це вже є, так? Це вже є. Потім його має підписати спікер Верховної Ради і президент. Ось ми чекаємо зараз на підпис президента. Я думаю, що десь протягом 10 днів має бути підпис від президента. І опублікований. Після того, один місяць, згідно з цим законопроєктом, надається Кабінету міністрів України для того, щоб розробити технічне рішення, як саме буде відбуватися розмитнення. Тобто, чи це буде через проєкт «Дія», чи буде якимось іншим чином. І через місяць після, ну, тобто ось цей місяць пройде, і починається цей пільговий період розмитнення 180 днів. Я думаю, що він розпочнеться десь або в кінці травня, або на початку червня. Цього терміну має вистачити для того, щоб не було черг і не було чорного. Так, ми боролися за це, тому що ось як влада попередньо зробила в 2018 році, дали лише 3 місяці. Ми даємо 6 місяців. Більше того, в цьому законопроєкті врахована особиста моя правка. Вона ще додатково збільшує строк пільгового розмитнення для учасників бойових дій, для людей, які знаходяться в зоні операції об'єднаних сил, тобто для наших захисників. Вони, якщо перебувають там, вони зможуть отримати додатковий час, щоб все-таки розмитнити свої транспортні засоби. Я дуже, до речі, дякую колегам, які підтримали цю правку. Ну і в цьому законопроєкті йдеться, в цьому законі, власне, вже, якщо він ухвалений, йдеться про те, що ніяких пільг для автомобілей з країни-агресора, з держави-агресора, завезених. Так. І от ще один нічівний коментар, і він вже стосується вітчизняного автопрому, і прямо Запоріжжя. А як же тоді, пише дописувач, який не підписує ім'я по батькові і прізвище, тому не можу назвати його, але він пише, що ж тоді в на ЗАЗі збирають, комплектують з країни-агресора. Я думаю, що цю інформацію мають перевірити відповідні органи. До речі, я звернувся до них із цим питанням, щоб вони перевірили і наскільки це відповідає українському законодавству. Взагалі, я хочу висловити таку позицію. Дуже часто люди кажуть, що цими законами або законопроєктами про доступне розмитнення ми вбиваємо вітчизняного виробника. Вибачте, покажіть, на кого ми вбиваємо. Що у нас зараз виробляється в Україні? Та майже нічого. Але якщо у нас буде Але якщо у нас буде вітчизняний виробник, якщо почнеться виробництво, не збірка з якихось машинокомплектів, просто там коврики добавляють, а якщо буде реальне виробництво, то я навпаки буду проти пільгового розмитнення, але я буду за те, щоб якийсь особливий пільговий режим був саме для наших українських автомобілів. Якщо у нас буде реально розвиватися український автопром, якщо будуть інвестори, якщо будуть компанії, які будуть вкладати кошти в те, щоб щось виробляти, і буде виробництво хоча б якихось простих, але нормальних автомобілів власних, або навіть там Renault, Logan, Dacia можуть модифікувати, як це вже робилося з декількома іншими моделями. Якщо це буде вироблятися в Україні, в Запоріжжі, то навпаки потрібно буде збільшувати ставки на розмитнення, але робити все, щоб ці автомобілі, які зібрані тут, можна було купити дешевше. І тоді кожен українець зможе купити за нормальною ціною новий автомобіль, який був вироблений тут. Тут були сплачені всі податки, і це буде правильно. Але допоки ми не маємо такого виробника, нам нема кого захищати. Справді, що виробникам, може, і не треба з нуля. Це дуже важко, якщо враховувати кон'юнктуру і конкуренцію ринку. Тут якраз крупновузлові ці зборки і те, про що ви говорите, модифікації, могли б вирішити питання. Наскільки тут Верховна Рада буде заручницею політичних інтересів, якщо будуть за цими ідеями стояти політичні опоненти, щоб не казати ворогів? Я думаю, що Верховна Рада має приймати рішення, яке йде на користь українським громадянам. Та це має, незалежно. Але я впевнений, що якщо буде реальна людина, яка захоче вкласти гроші і виробляти гарні автомобілі, навіть якщо вона буде представляти іншу політичну силу, я думаю, що в цьому не буде проблеми. Тому що, як я казав, ми маємо працювати не на тих, хто голосував за нас, а на всіх.
Це хотілося б. А тепер тоді про, знаєте, недосконалість законів компенсується невиконанням. Да? І отут про кількість ваших, у вас достатньо багато законодавчих ініціатив. І якщо ми зараз говорили про автопром, і тут ви якось проти радикалізації на тему екології, то щодо податків, тут ви за податків, що перевірок і всього, тут якісь ваші пропозиції достатньо різкі, радикальні, прям до криміналізації. Що Але з цією ідеєю? Треба сказати, мова йде про те, щоб перевіряти ті підприємства, які чинять дуже значну шкоду екології. Найбільші забруднювачі, так. Так, найбільші забруднювачі. Тобто перевіряти всіх підряд, я вважаю, що це неправильно, це чинити додатковий тиск на бізнес і заважати підприємцям виконувати свою роботу. Зараз підприємці – це основа нашої економіки, на мій погляд. Цього робити не можна. Але ті підприємства, які труять наших людей, їх перевіряти потрібно. І справа ось у чому. Минулого року, коли були введені перші локдауни, була заборонена здійснення планових перевірок підприємств-забруднювачів. Але залишалась можливість здійснювати позапланові перевірки. Я знаю, що багато людей зверталися саме до Державної екологічної інспекції особистими листами. Згідно із законом, може це бути підставою для здійснення саме позапланової перевірки. Позапланові. Так. Угу. Державна екологічна інспекція приїжджала до цих підприємств, їх просто туди не пускала. Справа в тому, що я вже пояснив в очах фірах. Ні, там не те, щоб колізія. Дивіться, якщо буде знайдено якесь суттєве порушення, то завод або фабрика може отримати штрафи на мільйони гривень. Якщо ж вона просто не пустить представників Державної екологічної інспекції на перевірку, то штраф буде 255-765 гривень. Це просто навіть не смішно. Це знущання, яке було закладене в законодавство, до речі, ще навіть не попередньою владою, а ще набагато раніше. Тобто вся Верховна Рада, яка... Перед попередниками. Так, перед попередниками, так, попередники-попередники, називаємо так. Вони зробили так, щоб просто заводи могли нікого не пускати і сплачувати смішні штрафи, і все. Їх ніхто перевірити фактично не може. І навіть збільшення штрафів, до речі, така законодавча ініціатива теж була і в мене в тому числі, воно не вирішить цю проблему повністю. Тому що, ось, наприклад, гіпотетична ситуація. Штрафи складають 500 там, тисяч гривень, чи 50, чи там навіть мільйон. Хоча мільйон – це непогано, але тим не менш. Завод може вирахувати, так, ми тут порушуємо на 5 мільйонів, а тут можна сплатити 1 мільйон. Краще ми сплатимо 1 мільйон. Тут можна зазначити, юристи скажуть одразу, так штраф накладається не на підприємство, а на посадову особу, яка не допустила працівників. Але ми ж всі прекрасно розуміємо, що цю посадову особу призначить і скаже, так, ти зараз відмовляєш йому доступ, і ми тобі цей мільйон якось компенсуємо. І компенсують і все. Але якщо буде мова про кримінальну відповідальність, тобто якщо людина буде ризикувати позбавленням волі, то, вибачте, ніхто цього робити не буде. Ну, якщо буде працювати правоохоронна система, так, судова система і все інше, то ми вже маємо так, додавати. Реформа судової системи – це взагалі пріоритет. Ну, якщо не номер один, то номер два чи номер три для України. Я думаю, що номер один, але тут і тоді можна номер один, я думаю, що це боротьба з ковідом, по-перше, і, по-друге, це захист нашої держави, особливо враховуючи те загострення на Сході, яке ми маємо. Але судова реформа, думаю, це номер три на сьогодні. Якщо говорити про внутрішню ситуацію, так. Отже, ви це запропонували, але ми ж розуміємо, що промислове лобі в Верховних Радах України кожного скликання ніхто поки не відмінив. Безумовно. Вся деолігархізація зведена до того, що промислове лобі залишається. Отже, на що ви сподівалися? Привернути увагу чи все-таки дотиснути? Дивіться, я розумів чітко, що якщо не буде дуже значної суспільної підтримки, то цей законопроект не буде ухвалений. Ага. Це було для мене очевидно. І, наприклад, після того, як він був поданий до Верховної Ради України, зареєстрований, через кілька тижнів якась асоціація промисловців проводила навіть засідання, обговорювала ці законопроекти, робила свої висновки, ухвалювали їх. Вони зробили такий висновок. Ми не рекомендуємо цей законопроект. Ось, а я сидів і думав, так, підприємці, промисловики скажуть, так, приходьте, перевіряйте, штрафи на нас. Це ж було очевидно. Це навіть смішно про це говорити. І я розумію також, що дуже багато юристів буде казати про те, що це надмірне покарання, тому що є дуже багато інших порушень, за які передбачені менші покарання. Угу. І це теж насправді є. Але ми могли створити прецедент, тому що юристи, вони дивляться на все саме з юридичної точки зору, з фахової. Але вони не приїжджають до Запоріжжя, наприклад, і не дихають тим повітрям, яким дихаємо кожного дня ми. І якщо б люди це на власному досвіді зрозуміли, то у них позиція могла б трошечки змінитися. Тому що коли ми дихаємо поганим повітрям, це не вбиває нас одразу, але це фактично вбиває нас протягом років. І в цьому сенсі отут про радикалізацію чи про зміну екологічної свідомості і якісь такі серйозні і суттєві зміни, які можна було б вносити, тут може не такими різкими діями, як
ну, зміною системною, я не знаю, цифровою, цього ж не робиться. Все одно іде поки реакція на, ну, тобто на наслідки, не на причину. Що тут можна змінити? Я думаю, що взагалі остаточна точка, куди ми маємо прийти, вона виглядає так. На кожному підприємстві, яке потенційно може здійснювати якесь забруднення повітря або взагалі навколишнього середовища, має стояти датчики, які передають цю інформацію в онлайн-режимі постійно. І ми можемо бачити будь-яку секунду перемещення тих чи інших речовин у повітрі, у воді або десь ще. То це має бути постійний моніторинг, який здійснюється в онлайні. Системний, так, постійний системний моніторинг, про це дуже довго і багато говорить. На це потрібно, по-перше, на це потрібно дуже багато коштів, на це потрібно дуже багато часу. Я вважаю, що років за 5-10 це має бути реалізовано. Але ми не можемо зараз нічого не робити, нам потрібно, щоб зараз були можливості для позапланових перевірок, і планових, і позапланових. Їх має здійснювати і реально щось шукати. А на сьогодні цих перевірок відбувається дуже мало. Планові перевірки, як правило, ні до чого не призводять, тому що підприємства заздалегідь знають про них, і вони просто можуть до них підготуватися. Тому реальний ефект є лише від позапланових перевірок. З позаплановими перевірками все досить важко. Для них є дуже небагато підстав, окрім того, якщо підприємство саме звернеться з проханням провести перевірку, перевірте мене. Ну, ви розумієте, що цього майже ніколи не відбувається. Високий рівень свідомості. Високий рівень свідомості. Ну, безумовно. Там є лише декілька підстав. Ось люди мені кажуть, ось ви що, не можете як депутат попросити, щоб позапланову перевірку здійснили? Так. Згідно з законом, звернення народного депутата не є підставою для позапланової перевірки. До речі, я хотів це змінити в законодавстві, але це не відповідає європейським нормам. Це взагалі не відповідає світовим нормам, тому що тоді народний депутат зможе використовувати своє звернення як елемент тиску на бізнес і як елемент корупційної складової. Це я розумію, що це навіть ніхто не змінить, це не буде прийнято. Але звернення звичайної фізичної особи є підставою для здійснення позапланової перевірки. Я багато разів звертався в усіх ефірах, на своїх сторінках, в соціальних мережах. Я звертаюся до людей і прошу, якщо ви бачите, що якесь підприємство дійсно здійснює забруднення, якщо ви маєте хоча б якісь докази, хоча б просто навіть фотографії якогось диму, який звідти йде, або свідчення сусідів і ви свої власні, які підтверджують, що саме звідти щось там, ну, поганий запах, або там ви бачите, що щось виливається з території підприємства, пишіть до Державної екологічної інспекції. На жаль, багато людей вони цього не роблять, навіть коли мають якісь підстави. Вони або краще просто подзвонять на 1580, але це нічого не дає, тому що це не є підставою, або вони напишуть про це в соціальних мережах, напишуть в коментарях в Фейсбуці, але це ні до чого не призводить. А взяти і написати листа, ну, моя хата з краю. Вибачте, але так воно не працює. І ще, вибачте, що я не даю вам сказати, але я хочу поширити свою думку. Справа в тому, що деякі люди просто бояться навіть це зробити. Вони кажуть, що ось я сьогодні напишу, завтра мені прийдуть по голові дадуть. Мало того, що там же є не по голові, там же є певні обмеження. Там це не може бути анонімним, це буде перевірятися. Так. Якщо доведуть, що це не мало підстав, там може бути теж якась відповідальність. Дивіться, там же все не так просто. Людина, вона не має права сказати, що я точно певна, що це саме підприємство. Ага. Тому що як людина, звичайно, може це встановити. Носом, вона так має надати просто певні підстави, чому вона так вважає. Це не буде вважатися наклепом. Якщо людина сумнівається в тому, як правильно написати, щоб нанести юридичну відповідальність, але вона має реальні підстави, вона може звернутися до мене, і мої юристи підкажуть, як це робити. У вас є в команді якраз ті, що можуть допомогти написати таку. Ні, я вважаю, що це має писати безпосередньо сама людина. Ми можемо лише підказати, як правильно сформулювати. Так. Тому що ми не можемо це робити за людину, це буде неправильно, це буде якраз перевищення службових повноважень. Але ми можемо підказати, як обов'язково пояснити, так, щоб це було зрозуміло, так, щоб це було юридично правильно. Тому що, і згідно з законом, якщо людина безпідставно подає заяву про нібито якесь порушення, то вона несе за це, в тому числі, кримінальну відповідальність. Я з цим погоджусь. Але якщо є підстави, потрібно правильно їх казати, прописати, щоб це було саме підстава для перевірки. І в тому числі обов'язково має бути вказано, хто заявник, його підпис, дата, зворотні адреси і так далі. Тому що якщо не буде якихось реквізитів, це теж може бути підставою для того, щоб не здійснити ніяку перевірку. Годі дивуватися тому, що у нас не така вмотивована частина суспільства, яка могла б боротися, доводити, бо навпаки і в медійному просторі в тому числі створюється оце враження, що ти сам б'єшся, тільки тобі треба, і врешті ти програєш. Якщо чесно, в мене інколи таке враження складається, тому що, на жаль, підтримка того законопроекту про кримінальну відповідальність, вона дуже мала. Багато людей писало в соціальних мережах, давайте, щоб за це просто саджали. Ось я подав законопроект, напишіть петицію, підтримайте її. Ніхто нічого не робить. Ну, тут є і про аргументованість, тут є і про радикалізм, тут є і популізм, і ми знаємо
як політикиня відома, вас в цьому звинувачувала теж. Тут я так довго набирала повітря, щоб запропонувати ідею. Це американський досвід і практика. Я думаю, що європейський теж, в Америці це давно. І це на рівні свідомості дуже глибоко. Тут, звісно, судова система, але насамперед про рівень свідомості. Про те, що люди знають, що за пошкодження їхнього здоров'я вони звертаються на підприємство, вони доводять, що пошкоджено їхнє здоров'я через викид з такого-то, такого-то підприємства, і підприємство компенсує за протоколом лікування. Це розписано протокольно, кожна хвороба, кожне перевищення, це працює як практика, і люди тут вже дуже чітко корелюють викиди не з тим, щоб перевірка, штрафи, покарання, а платіть за лікування. І оця кореляція, вона дуже зрозуміла, особливо тим, хто живе в Запоріжжі. І те, про що ви говорите, коли це накопичується, і потім ми маємо таку кількість онкохвороб, не тільки онкохвороб. Як ось цю думку, чому б її не впровадити на законодавчому рівні, що мають бути ці забруднювачі, мають сплачувати лікування? Ідея дуже гарна. Повністю підтримую. Але реалізувати її на практиці дуже-дуже важко. Навіть я знаю, що і в Європі, і в Америці, де зовсім інша судова система, так, навіть там довести відповідність того, що ця хвороба виникла саме через це забруднення, це дуже-дуже важко. Тому що там є механізми розробки. Механізми є, але це дуже-дуже важко. Ну, ось ми, навіть я не пригадую назву фільму, якийсь був нещодавно, десь рік тому вийшов чи два. Він розповідав про те, так, художній фільм, але він на основі реальної історії, він розповідав про те, як один з виробників, якщо не помиляюсь, сковородок, він використовує якісь екологічно небезпечні речовини, і люди, використовуючи це, наражалися на небезпеку. А працівники того підприємства, вони втрачали своє здоров'я, хтось навіть помирав, і це поступово отруювало організм. Але навіть там, це було в Америці, на те, щоб це довести, пішли роки, було ціле, дуже велике розслідування, були якісь секретні архівні документи, в тому числі, якщо не помиляюсь, частина з них була викрадена. І лише за допомогою цього вдалося це довести. Але це дуже-дуже багато часу, і це окремі прецеденти. Тобто це не є постійно працюючою практикою. Тому що можна сказати, що у вас онкологічна хвороба виникла через те, що ви неправильно харчувалися, бо у вас там це... Там легше саме з викидами в повітря, тому що там чітко фенол, формальдегід, те, що якраз рахують. Я знаю, що дослідження з 2003 по 2008 рік проводились ґрунтовні в Запоріжжі і розписувалися дуже чітко з прив'язкою до певних хвороб саме та кількість перевищень конкретних хімічних речовин. І це було ґрунтовне дослідження, яке так і залишилося лежати на столі. Тобто воно не стало... Поки ми не маємо онлайн-моніторингу, ми не зможемо довести, що саме ці речовини, вони були саме з цього. Це комплексне питання, без сумніву. Тут більше про те, що в свідомість громадян тут має дуже чітко запевнитися, що якщо ти звертаєшся, то потім можуть компенсувати лікування. І це буде мотивом гарним для того, щоб змінювати своє ставлення взагалі до цього питання. Щоб екологічними питаннями займалася не купка екоактивістів і кілька депутатів, які чують і намагаються, а потім звинувачені в популізмі. Щоб це робила, те, про що ви говорите. Бо криміналізація, знову, враховуючи, що державна екологічна інспекція, вона зараз навіть не в Запоріжжі. Тобто це ж теж говорить про рівень ставлення до цього питання. Його треба заводити на рівень, коли це з здоров'ям, тоді воно ніби зрозуміло, але не рухається. Тобто от в цьому сенсі. І наскільки у вас тут, ви беретеся за ці складні екологічні питання, у вас, якщо ми говоримо про євробляхерів, зрозуміло, там людина, яка всередині теми. Коли екологічну тему ви берете, хто у вас помічники, наскільки це ґрунтовна команда? Я думаю, що з питань екології найбільше мій помічник – це я особисто, тому що я така людина, як і ви. Я дихаю цим же повітрям, і я розумію, що якщо ми… Це ми споживачі, а хто як розробник? У мене працює ціла команда юристів, яка допомагає мені, в принципі, з усіма законодавчими ініціативами. Це наше екологіальне рішення, ми спілкуємось, ми обговорюємо певні ідеї. Буває таке, що, наприклад, якусь ідею взагалі подають люди. Ось, щоб зробити так і так і так. Ми обговорюємо, наскільки це взагалі реально якось юридично прописати, наскільки це може спрацювати. Бувають такі ідеї, які ми обов'язково розглядаємо, але розуміємо, що це популізм, бо воно просто ніяк не може бути застосовано. Ми тоді цього не робимо. Якщо ж ідея, яку нам подають, вона більш-менш інтересна і вона має скажімо так, вона не просто зацікавить, можете, але вона може якийсь ефект реальний мати. Ми тоді це обговорюємо і прикладаємо у паперовому вигляді, як робимо як законопроєкт, як таку ініціативу, яку можна було б запровадити.
Радіо на дотик. На дотик. Ви чули щось про БЗК і цю ситуацію, яка у нас склалася із кар'єрам, які намагаються побудувати? Ваш, у вас є якась відповідь і рішення цього питання? Я писав дуже-дуже багато інстанцій. Я писав, до мене зверталися громадські організації, зокрема і Вольтера, і багато інших. Я писав дуже багато звернень з цього приводу. Але я поки що не маю остаточної відповіді взагалі з цього питання, тому що в одній з відповідей там конкретно сказано, що рішення має прийняти суд. А суд, ще наскільки мені відомо, не відбувся. Тим не менш, всі листи, які були до мене надіслані, вони були опрацьовані. Я відреагував на них депутатськими зверненнями. Всі інстанції надали свої відповіді. Копії відповідей всі люди мали отримати. Деякі активісти писали мені особисто, сказали, що їм відповідь не надійшла. Я їм відправив її в електронному вигляді. Тобто ми чекаємо. Все, що від мене як народного депутата залежало, я зробив. Я не можу прийти і сказати, все, ви не маєте права тут будувати, або тут якесь забруднення, не будуйте. Це мають встановити відповідні комісії, відповідні органи, структури, які мають на це повноваження. Але я маю це контролювати і безумовно свій контроль я здійснюю в повному обсязі. Якщо буде якась додаткова інформація, я повідомлю. А тобто після рішення суду можна буде далі діяти і реагувати так, на те, що... Так, ми будемо спиратись на рішення суду і вимагати, щоб воно було виконане. Тут ж теж можуть бути нюанси. Так. Ось саме тому там потрібно, щоб не тільки громада відстоювала свої інтереси, щоб їм допомагали народні депутати. Будемо завершувати. Давайте наостанок, ну, по-перше, якийсь турнір був шаховий міжпарламентський. Що це? Є час грати в шахи? Це відбувається, я зазначив, по-перше, в позаробочий час, тобто це було в п'ятницю після всіх пленарних засідань Верховної Ради. Це змагання відбувалося в онлайн-режимі, тобто ніхто нікуди не їздив, зараз пандемія, ніхто не витрачав державних коштів. Ми всі сиділи у себе в кабінетах або вдома навіть і грали з представниками парламентів інших країн в шахи. Для мене дуже приємно, що наша українська збірна посіла третє місце. Це дуже значний результат. Мені особисто вдалося обіграти міжнародного гросмейстера, навіть двох. В принципі, це не перша перемога над гросмейстерами для мене, але ці найважливіші, тому що, по-перше, я захищав українську державу і їх збірну, а по-друге, це дуже важливо в тому сенсі, що це були перемоги на офіційному турнірі. Саме в офіційних турнірах я ще гросмейстерів не перемагав, тому... Це дуже були приємно. Європейські парламенти чи так, це? Так, це були європейські парламенти, зокрема, там грали три міжнародні гросмейстери. Це Віорел Балаган, це представник молдавської збірної, він колись ходив до топ-20 світу. І це екс-чемпіонка світу з Болгарії Антонета Стефанова, це мої суперники. Також ще був Люко Новелі, це відомий нідерландський гросмейстер. З ним, на жаль, я не зустрівся, але тим не менше, хочу подякувати всім, хто організував цей турнір своїм колегам. А хто організував, до речі? Це Європейська шахова спільнота організувала цей турнір за допомогою також Федерації ФІДЕ. Я хочу подякувати Олександру Пасічному, Дмитру Лубінцю, Дмитру Люботі, Дмитру Костюку. Це членам української збірної, які разом зі мною грали, і ми всі разом здобули третє місце з 15 для нашої збірної. Вітаю з першим місцем збірної Вірменії і з другим – це збірна Європейського парламенту навіть. Тобто ми лише… Вірменія перша, друга – Європарламент. Ми треті з 15-ти. Це дуже, вважаю, гарний результат. Ну, те, що Молдова змагалася зараз, якщо ми говоримо вже про велику політику, то зараз є серйозні проблеми виникли. То добре, що принаймні на парламентському рівні і на рівні шахів. Тут хочеться побажати, щоб війни всі відбувалися на шаховій дошці. Для нас це надто… болюче і актуальне питання, і тому завершувати я все-таки хочу ваше питанням до того, чи берете в руки фотоапарат, і що він для вас зараз? Ви знаєте, я вже навіть забув про те, коли останній раз це робив. Якщо не помиляюсь, минулого року я брав його до рук двічі. На Хортиці десь. Один раз я був на Хортиці і знімав дуже красиві пейзажі. Ось мені дуже подобається Хортиця і взагалі знімати краєвиди. Але, на жаль, це взагалі зараз немає часу, тому я навіть не пам'ятаю, де зараз лежить цей фотоапарат. І, мабуть, весь у пилюці вже. Не боїтеся втратити фах? Справа в тому, що, якщо чесно, в мене немає зовсім ніякого бажання повертатися до попередньої професії. Я не знаю, чи буду я балотуватися ще раз у народні депутати, але я вважаю, що це був дуже гарний етап, але він пройдений етап. В ньому я зміг проявити деякі риси, то це перфекціонізм, це здатність організувати культурні заходи, це здатність викладати. У мене була власна фотошкола. Але, якщо чесно, вважаю, що це той етап, який вже пройшов, все, що я міг зробити
гарного для фотографії, для мистецтва, я вже зробив і треба рухатися далі. Але то, це той фундамент, який допоміг мені стати тим, ким я є зараз. І я дуже вдячний самому собі, всім людям, які мене оточували в той час, що вони мені допомагали у цій справі. Тобто ваших свіженьких фото ми не побачимо. Можливо, цього року я теж прийду на Хортиці з фотоапаратом, якщо буде час. Тоді будемо вдячні, якщо поділитесь з нами. Добре, дякую вам. І дякую, що запросили. Зараз завершуємо, спасибі. Як і обіцяли, далі чекаємо відгуки, і щоб мати можливість знову з ними звернутися і продовжити розмову. Сергій Штепа, народний депутат України, 9-го чинного скликання. Гість сьогоднішнього етеру Віженаді. Дякую всім, до побачення. Хай щастить. Радіо на дотик.